У вівторок, 8 листопада, у дворику ліцею зібрались першокурсники, щоб разом взяти участь у святі ліцейської родини. Ми – майбутнє України. З року в рік ми підтримуємо гарну традицію посвячувати першокурсників у ліцеїсти. Але сьогодні ми змінили формат цієї події трішки, і ви побачите. На початку першокурсники привітали один одного. Майбутні філологи поаплодували майбутнім банкірам, економістам та фінансистам, а потім всі разом привітали програмістів та айтішників. І щоб стати справжнім ліцеїстом і гордо нести це звання, вам сьогодні потрібно буде пройти ряд випробувань різного характеру. І повірте, я впевнена, ви з ними всі справитесь на ура. Після отримання завдань, маршрутних листів, усі групи мали пройти по 6 станціям, на яких мали показати свої інтелектуально-спортивні навички. Так, у станції «Хто спритніше» потрібно було набрати найбільшу кількість очок у дартсі. Найбільш просунуті знайшли у гаджетах технологію правильних кітків, але життя показало, що тут важливі навички та практика. А теоретичні знання, безумовно, допомагають, але не більше. У конкурсі «Спіймає золоту рибку» віталась командна робота і підсказки. І тут напрочуд краще виглядали дівчата. У іншому спортивному конкурсі «Закинь мішок з м'ячами» подальше легкоатлетів серед учасників не виявилось, так що викладач показав кілька способів закидання мішка на відстань. Але виходило не у всіх. Тут теж потрібен був досвід. Ну ти ж не по кротах треба, а по птахах. В інтелектуальному конкурсі на знання історії українського козацтва були різні питання. І складні, і легкі, і підступні. Кому не дозволялося перебувати на Січі? Жінкам. Жінкам. Житло козаків, яке воно мало назву? Кіш. І тут краще виходило у дівчат. Хоч тут все залежало від питань. Після повернення до ліцейського дворику підбили перші підсумки. А потім всі разом дали клятву ліцеїста. Перед своїми товаришами, батьками та викладачами присягаємо завжди рухатися вперед, підкорюючи нові вершини науки. Якщо буде важко, не стогнати, не нарікати, не здаватися. Клянемося! Клянемося! Забути про такі почуття, як підступність, заздрість, жадоба, ненависть. Клянемося! Клянемося! Зробити все від нас залежне, щоб нами пишалися наші батьки, вчителі, друзі. Клянемось! Клянемося! Дотримуватися морально-етичних цінностей, таких як людяність, патріотизм, чесність, духовність, милосердя, відповідальність. Клянемося! Щиро вітаємо вас з сьогоднішнім днем, посвятою ліцеїст. Будьте рівноправними господарями цього священного храму знань. Ми віримо у добро. Ми віримо у мир у всьому світі і віримо у нашу перемогу. Нехай всі вороги зникнуть з нашої землі і в кожну домівку прилетить голуб миру, який принесе радість, щастя, здоров'я і благополуччя. А у фіналі першокурсники взяли участь у акції «Посади дерева». Дерев було 3 і всі маленькі. Цікаво, які вони будуть через 3 роки. Тут у посадці активну участь взяли викладачі. Ну, по-перше, досвід більше, та й технологія посадки їм відома краще. Найбільш активні та допитливі знову ж таки дівчата. І вони відразу почали демонструвати отримані знання. Фіналом свята ліцейської родини став спільний обід з кашею з єдиного казанка. На початку виникла навіть невелика черга, але потім виявилося, що каші вистачить всім. Каші зварили так багато, що навіть нам досталося. О, не знаю, як для ліцеїста, а мені багато. А підсумки свята підвела психолог Марина Гук. Сьогодні відбулося традиційне свято, це посвята в ліцеїсти першокурсників. Ми давно не проводили такого свята, згідно теперішніх реалій, ми розуміємо чому. Але порадившись, ми все-таки вирішили, що це свято потрібне. Воно потрібне для того, щоб згуртувати дітей, допомогти їм адаптуватися. Адже їхня спільна командна робота, вона сприяє позитивній адаптації. І
я думаю, що ми сьогодні гарно повеселились не тільки учні, а й вчителі нашого ліцею. Я дивлюсь, там учителі навіть більше працювали, особливо, коли сажали туї. Ну так, звичайно, тому що вони допомагали своїм учням, щоб гарно все пройшло, гарно посадити. Каша в фіналі, як вам? Це була моя ідея з цієї каші, і якби я вважаю, що головна задумка цієї ідеї – це їсти з одного казана. Ми тут всі в ліцеї, як одна сім'я, і умовно так харчуємося, ніби харчуємося, так, з одного казана. Тобто те, що ми всі разом, ми всі одна команда і всі єдині. Вдалось об'єднати? Я думаю, так. І ми це бачили всі неозброєним оком, що дітям дуже подобалося, вони активно брали участь. Вони не просто ходили від станції до станції, вони бігали. І їм це, ну, справді дуже сподобалось. Я думаю, такі події потрібно дітям робити. Думка організатора, звичайно, важлива. Але ми поцікавилися і у ліцеїстів, як пройшло свято ліцеївської родини. Ми нарешті вийшли в ліцей, сиділи вдома 3 тижні, вийшли, і тут таке свято. Я дуже рада, що я маю можливість долучитись до цього. Ти познайомилася сьогодні з подругами, з хлопцями? Я більше зустрілася зі своїми знайомими, я за ними дуже сумувала. Був дефіцит спілкування вдома, а тепер у мене все чудово. Все чудово? Так. І останнє запитання, як каша? Каша була чудова, хоч я не люблю гречку, але на повітря? Смачно. Смачно, так. Вона тепленька така. І так, перше спільне свято першокурсників пройшло, далі навчання і які наступні свята? Різдво, Новий рік чи канікули? Дізнаємося у грудні.